трохи. Вітаємо вас. Це передача «Голос Криму» в студії Катерини Некреча. Моя гостя Наталя Беліцер, експерт Інституту демократії імені Пилипа-Орлика. Вітаю вас, пані Наталю. Вітаю. Знаю, що ви і інші експерти, ваші колеги також, закликають Верховну Раду врегулювати статус корінних народів України. Власне, я так розумію, що йдеться про Крим. І розкажіть, чому саме звернення до Верховної Ради, в чому така необхідність сьогодні? Ну, по-перше, йдеться не тільки про Крим, а про корінні народи, в тому числі ті представники, яких вже виїхали на материк, бо в Криму дуже скрутна ситуація. От. І це питання далеко не нове. Воно постало ще в 96-му році після ухвалення Конституції України, в трьох статтях якої є чітка згадка поняття «корінні народи» поруч з українською державотворчою нацією, поруч з національними меншинами, виокремлена окрема категорія корінних народів. І більше того, стаття 92 прямо каже, що їх права регулюються виключно законодавством України. І робота ця почалася одразу ж після ухвалення Конституції. Тобто восени 96-му року вже був підготовлений дуже непоганий законопроект. І далі, ви бачите, скільки, майже 20 років, 18 років, це все гальмувалося, жодна версія, а їх було кілька, не доходила до обговорення в парламенті, до голосування з тих чи інших причин, переважно політико-маніпулятивних, значить, опоненти надання спеціального статусу корінним народам України, а їх три. Кримсько-татарський, звісно, народ і малочисельні етнічні групи, караїми і кримчаки. І тепер, коли значною мірою, по-перше, відпали всі побоювання, всі ці маніпуляції, кримські татари, зв'язки із радикальний іслам, тероризм, можливий сепаратизм. Тобто протягом півтора року останніх стало абсолютно чітко зрозуміло, хто є хто, хто є підтримкою України і хто є опонентами або відвертими ворогами. Ну і крім того, це скрутне становище, в яке потрапив корінний кримсько-татарський народ, просто вимагає негайних мір з боку держави і за підтримки суспільства, щоб забезпечити їх права. І якщо на території Криму реально це поки що навряд чи можливо, то окреслити рамки, якими, в принципі, корінні народи України мають користуватися, згідно Декларації ООН про права корінних народів, до якої Україна, хоч і не одразу, але приєдналася. Це все означає, що в будь-якій стратегії повернення Криму і розвитку законодавства в галузі етнополітики необхідно якомога скоріше закінчити розробку такого закону чи двох законів, окремо про статус кримсько-татарських народів, окремо про малочисельні дві групи етнічні. І ми сподівалися, що це вдасться вже винести на сесію Верховної Ради до 18 травня, відомо, що це за дата. Але, схоже, не встигають, зокрема, не всі міністерства подали свої якісь пропозиції і зауваження до цього законопроекту, але принаймні в комітет профільний законопроект, ми сподіваємося, вже потрапить. Пані Наталю, я знаю, що і відбулася сьогодні прес-конференція щодо цього, тобто ви робите так, щоб це якомога більшість на загал також і почули, так, щоб і почалися процеси у владі швидше, що до цього. Але яким чином, тобто йдеться про те, щоб узаконити права корінних народів, чим відрізняються права корінних народів від прав усіх українців?
Значить, тим, що якраз цьому був присвячений мій виступ на прес-конференції, що корінний народ – це окрема специфічна категорія меншин, у якої є певні характеристики, які відрізняють її, по-перше, від титульного державотворчого етносу, тобто українців загалом, з одного боку, а з іншого боку – від національних меншин, які мають потужну підтримку для своєї етнокультурної ідентичності з боку етнічно споріднених країн-держав. Зрозуміло, да? Освіта, преса, культура, мова – все це може надавати живлення таке, так звана материнська держава або етнічно споріднена держава. Да? Поляки полякам, України і таке інше. Одна з характеристик корінних народів – у них немає, як правило, власної державності поза межами країни свого проживання або громадянства. Вони, як правило, створюють чисельну меншість на території країни свого проживання. І разом з тим вони історично відбулися, розвивалися як окремі нації, етнічні групи своєю самобутністю, саме історично на тих землях, де вони мають набути статусу офіційного корінного народу. Яким чином тоді, уявімо, що будуть ухвалені ці законопроекти, про які ви говорите, так? Яким чином це дасть захист корінним народам, кримськотатарському народу, зокрема, який є в Криму? І ми розуміємо, що де-факто Україна не може, на жаль, впливати на жодні процеси на півострові сьогодні, так? Але як тоді можна законодавчо полегшити життя, так просто кажучи, кримським татарам, тому що, ну, видається, що це, в принципі, неможливо. Значить, захистити кримських татар в Криму було б значно легше, якби вчасно такі закони були ухвалені, зокрема, з посиланням на міжнародне право. Але тепер що можна зробити? Значить, по-перше, легалізувати меджліс офіційно вже законодавчо і курултай. Це буде потужним поштовхом, механізми розробити, як саме голосувати, в законі передбачено, яке представництво. От уповноважений від меджлісу має бути обов'язково там до складу Верховної Ради. Ну і крім того, я вже трохи про це казала, це створює рамкову концептуальне бачення, яка має бути складовою стратегії повернення Криму. Тобто це ж процес розтягнутий в часі, але ми маємо мати стратегічне бачення. Як би не розвивалися події, але вони мають рухатися в напрямку нашого бачення, що буде з Кримом, як воно там буде. Ну і хоча б в законопроєкті не йдеться про статус, ну, Автономної Республіки Крим, бо це справа Конституції вже України. Але бачення майбутнього кримсько-татарського народу в складі України, і оскільки ми не визнаємо анексії Криму, то ми їх все одно сприймаємо як наші громадяни, ми маємо детально розробити законодавчі норми забезпечення їх прав. Ви сказали про стратегію. І, власне, про стратегію ми всі в студії з експертами говоримо дуже часто, але говорити про те, чого немає, інколи дуже важко. Чи це тільки видається, що немає цієї стратегії? І взагалі, хто потрібен її, це від кого має йти? Від президента, чи від якихось міністерств, чи від Верховної Ради? Де взяти цю стратегію? Ну, абсолютно зрозуміло, що сам президент не буде сідати і писати конкретні позиції. Він мав би ініціювати процес, причому, на мій погляд,
погляд, найдоцільніше було б зібрати міжвідомчу робочу групу з долученням незалежних експертів, які є дійсно фахівцями, які багато років займаються проблемою Криму, які знають міжнародний досвід створення певних автономних утворень, в тому числі в складі унітарних держав. І тільки це має бути спільний продукт. Коли якесь окреме міністерство, ну, уявімо собі, Міністерство юстиції це доручено, там просто не вистачає, бракує фахівців. А от саме така робоча група, в якої представники всіх і гілок влади, бажано і від депутатського корпусу, і науковці, і незалежні експерти, бо напрацювання фактично вже є. Всі знають про стратегію, яка була розроблена і опублікована вже Майданом закордонних справ. Є якісь окремі напрацювання от по проблемі кримсько-татарській, але це все має акумулюватись і не просто координуватись, а дійсно набувати рис якогось цілісного документу. Цілісного бачення. І в рамках якогось одного органу влади, чи міністерства, чи експертного центру, це, мені здається, було б менш ефективно, ніж створення такої чітко проробленої за складом міжвідомчої робочої групи. Як можна ініціювати створення цієї міжвідомчої робочої групи, якщо, можливо, там підказати певним органам влади? Оце, я думаю, що ініціювати мав би президент. Тобто вже другий рік анексії триває, так? А стратегії ще затвердженої немає? І більше того, ви знаєте, просто дуже мені прикро, як громадянці України, що в Росії Міністерство з питань Криму було одразу створено. А в Україні більше року після анексії пройшло, і ніякого єдиного центрального органу влади, яке б відповідало за проблеми Криму, так і немає. Це правда, я знаю, що багато експертів кажуть про те, що потрібне міністерство було б, так, Міністерство по справах Криму. Повернемося до, власне, до корінних народів. Які, ви сказали про проблему, що все ж таки така затримка йде у різних представників, влади, скажімо так, і вже до 18 травня, на жаль, не встигнемо побачити голосування, ухвалення цих законів в Верховній Раді. Але, власне, якщо говорити про таку глобальну одну так мету, і все ж таки Україна не визнає анексії, і, значить, не тільки земля, не тільки півострів, це Україна, так, але й головне це люди. Так. Ну, власне, за вашою інформацією, можливо, так, чи немає там у тих людей, у кримських татар, які в Криму, так, такого враження, що Україна, ну, як держава, не звертає уваги, чи не відчувають вони себе захищеними, чи не відчувають вони себе, що до них можуть звернутися до української держави, чи якось українська держава може ініціювати певні процеси їх захисту, чи нема розчарування? Ви знаєте, те, що я знаю, є не просто розчарування, є обурення тим, що на кордоні адміністративному, так званому, Криму з Херсонською областю, черги з тисяч буквально фур, які везуть в Крим харчі, продовольчі товари, які значною мірою навіть не залишаються в Криму, а транзитом переправляються в Росію із-за різниці в цінах. Про українські налаштовані жителі Криму, і не тільки кримські татари, страшенно цим обурені, і ми дуже багато маємо відгуків. Припиніть годувати окупантів в Криму і в Росії. З іншого боку, не менше обурення тим, що Україна створила величезні труднощі для
фізичного спілкування, транспортної проблеми, виїзду, контактів з материковою Україною, тих проукраїнських налаштованих жителів Криму, які б хотіли мати якомога активніші ці контакти. І саме вони дуже потерпають від цих нових регуляцій і правил, які встановлені на кордоні. Ну і нарешті велике дуже незадоволення буквально від початку оцього закону про створення вільної економічної зони, яка не відповідає ніяким міжнародним стандартам, яка, ну, працює зовсім не на інтереси України як держави і не на інтереси проукраїнські налаштованих громадян. І з цим просто треба швидко щось робити. Експерти вже скільки місяців про це кажуть, але все ще ці зміни не дороблені, не ухвалені. Ну і нарешті дуже важливо, величезна тривога стосовно інформаційного простору. От останні були повідомлення, що виявляються в Євпаторії, там якось були ще живі українські канали, днями 5 українських останніх каналів відімкнули. Значить, всі намагання АТР, першого і єдиного кримсько-татарського каналу, всім відома, яка жахлива історія з ним, причому з одного боку, ну, і хазяїн, власник цього телеканалу і колектив вважають, що їхня місія основна – залишатись на півострові, що вони будуть намагатися, ну, знов-таки отримати російську ліцензію і поновити віщання. З іншого боку, це був абсолютно правильний крок, пропозиція з боку України і президента Порошенка, що будуть на материковій Україні створені всі умови, аби можливо було поновити АТР. Але технічні, стратегічні, весь комплекс проблем, щоб не було оцієї посиленої ізольованості Криму від загального простору України і навпаки інтеграції в російський простор, на це треба значно більше звертати увагу і вживати необхідних заходів. До